Так, головне, щоб учасники справи помістилися представники сторін. Є представники сторін? Так, є. Всі повернуться. Так, наголошую на тому, всі знають, де знаходяться. Так? В суді. Поведінку всі знають, яка має бути дотримана. Люди всі розумні, поважні, знають, як поводити судді. Тому має бути тиша, так, щоб не заважали ні суду, ні учасникам справи проводити судове засідання. В тому числі це стосується і журналістів, які здійснюють фото чи відео фіксацію судового процесу. Всі все знають, так? Про правила поведінки. Добре. Всі готові, учасники справи? Звичайно. Оголошення відкритим судове засідання у справі 826/13994/17 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Тербани» до Державної архітектурно-будівельної інспекції України за участю третіх осіб приватного акціонерного товариства «Холдингова компанія «Київміськбуд». Так. Зараз назвемо решту. Що? Чернецької Ганни Миколаївни, Король Лесі Миколаївни, Романюка Олега Володимировича, Корж Лариси Іванівни про визнання протиправними дій, зобов'язання вчинити дії. Суд з'ясовує явку учасників судового процесу, хто у нас прибув від позивача. Назвіть себе, будь ласка. Ваша честь, від позивача Єфімова Тетяна Вікторівна, представляє інтереси товариства з обмеженою відповідальністю «Фербане», здійснює представництво відповідно до довіреності, копія якої надана до суду, є в матеріалах справи. Дякую, ми встановлювали вашу особу і перевіряли ваші повноваження, копія довіреності є у матеріалах справи. А відповідач? Бурнар Максим Сергійович. А ви у нас вперше? Так, там був інший представник. Юрисконсульт Ради України. Особу судом встановлено, оглянуто оригінал довіреності, на підставі якої діє представник. Довіреність копія долучається до матеріалів справи. Поки сідайте, будь ласка. І у нас третя особа, прадхолдингова компанія «Київміськбуд». Ви, здається, були засідані, але називайте себе. Ворицький Іван Валентинович, діє на підставі довіреності. Це у вас нова довіреність чи та ж? Ні, та ж довіреність. Особа встановлена, повноваження перевірялись, копія довіреності є у матеріалах справи. І у нас є третя особа, пані Чернецька, так? Так, ваша честь. І ви одночасно, крім того, що є сама третя особа, представляєте і решту третіх осіб, Король, Романюк і Корж, так? Так, ваша честь, на підставі ордеру. Так, ваші повноваження є у матеріалах справи і особа ваша судом встановлена. Так, прошу стати представника відповідача і третьої особи, тому що ви офіційно вперше берете участь у справі. Вам оголошується склад суду. Справа розглядається судом у складі головуючої судді Власенкової за участі секретаря судового засідання Карпенка. Чи довіряєте суду відповідач, третя особа, представник третіх осіб і права обов'язків судді не треба роз'яснювати вам. Сідайте, будь ласка. Суд нагадує, що у нас було проведено підготовче судове засідання, яке було закрите судом підготовче провадження і призначено справу до судового розгляду. Ми під час підготовчого провадження з'ясовували ті обставини, що сторони відповідно
підтримують, заперечують позови щодо позову, надали всі докази, тому наразі у нас розгляд справи по суті, так? Позивач, відповідач, третя особа. Добре, Дозвольте, будь ласка. Оскільки минулого разу я не мала повноважень для того, щоб приймати участь у справі, я би хотіла, в мене є клопотання. Чому полягає ваше клопотання? Ваша честь, я прошу долучити до матеріалів справи акт перевірки дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, будівельних норм, державних стандартів і правил від 8.12.2016 року. Проводила перевірку Державна архітектурно-будівельна інспекція України, Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції у місті Києві. Складені акти, і оскільки у нас сам предмет позову стосується того, що позивач не надав виконавчу документацію на вимогу до ДАБІ, то в даному акті перевірки зазначається також про те, що виконавча документація ведеться, велась на об'єкті неналежним чином. Значить, це з мокрою початкою ДАБІ України, завірена копії я надаю учасникам процесу. Будь ласка. Нема заперечень щодо долучення цих документів до матеріальної справи, часної справи? Немає. Має. Суд на місці ухвалив долучити зазначені документи до матеріалів справи, яким надано відповідно оцінку під час вирішення справи. Ваша честь, також у мене є пояснення третьої особи. Згідно норм КАС України, я маю право подати письмові пояснення третьої особи. Я також їх надаю до суду і надаю в примірниках для учасників процесу судового. Ваша честь, будь ласка, було надано час третьої особи для надання всіх документів письмово. В попередньому судовому засіданні третя особа була зобов'язана це здійснити та направити пошту. Ми перейшли по справі по суті. На сьогоднішній день надаються нові докази, нові пояснення третьої особи. Я прошу звернути увагу на це та не приймати вже, тому що було попереднє засідання закрите. І ми перейшли, як ви вже зазначили, до розгляду справи по суті. Ваша честь, дозволите. Ваша честь, минулого разу була прийнята ухвала про закриття провадження, в якій не було зазначено жодного терміну для подання мною будь-яких документів. Я вас прошу звернути на це увагу, шановний представник третьої особи. Тому, оскільки з поважних причин я не могла подати ці документи в судовому засіданні, тому я маю право їх сьогодні подати, згідно вимог КАС України. Давайте таким чином. Суд ставить на обговорення питання з огляду на ті обставини, які мали місце в судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні, і дійсно не мала можливості представник третьої особи і третя особа подати ці документи, оскільки було закрито підготовче провадження. Суд пропонує повернутися до підготовчого судового засідання, до цієї стадії, з тим, щоб вирішити питання про прийняття зазначених документів. Що скажете, представник позивача? Дивіться, така пропозиція повернутися до тієї стадії, і ми вирішимо зараз питання про ці пояснення докази, і тоді вирішимо про подальший розгляд справи у судовому засіданні. Що з цього приводу скажете? Ваша честь, я розумію вашу позицію, в плані того, що лояльне ставлення до кожної сторін, щоб всі учасники мали рівні права. Фактично, представник третьої особи була позбавлена можливості дійсно в підготовчому провадженні надати свої документи. Продовжуйте. Один лише момент. Ми лояльно ставимось, і, звісно, я би не заперечила сьогодні. Проте минуле судове засідання не відбулося, з об'єктивних підстав воно було перенесено. Тобто часу для того, щоб направити нам відзив, як того вимагає Кодекс адміністративного судочинства, було більше, ніж достатньо. Наприклад, я на вимогу суду усно направила письмо, у мене є підтвердження направлення третій особі, адвокату, представнику, повністю позов за всіма додатками. Може, як нас тут зобов'язали здійснити в попередньому судовому засіданні? Тому просто я прошу на це зважити суд. Тому що... Скажіть, будь ласка, представник третьої особи, третя особа. Так. Дійсно, у вас було достатньо часу для того, щоб направити поштою ці документи. Чого не зробили цього? Завчасно, щоб сторони мали можливість підготуватися з урахуванням ваших пояснень і надати свої пояснення на відповідно ваші пояснення. Ваша честь, по-перше, я не
відзив маю направляти, як то зазначає. Свої пояснення. Так, свої свої пояснення. Ваша честь, я їх принесла на минуле судове засідання, ну, яке у нас теж не відбулося, для того, щоб вручити. Оскільки я самі матеріали... Ви і перед минулим судовим засіданням, яке, на жаль, не відбулося, я кажу, з об'єктивних обставин, ви могли також коштою надіслати ці документи для того, щоб сторони мали можливість завчасно ознайомитися. Чому не зробили? Ваша честь, справа в тому, що той відзив, який я направив, вірніше, позовну заяву, яку направила позивач, по-перше, не всі матеріали були в цій позивній заяві, а по-друге, я її отримала ось за 2 дні до того, як іти до суду. Тобто абсолютно незачасно. І на те засідання я теж нічого не отримала. Тому... Але ви знайомилися з матеріалами справи, вивчали матеріали справи? Так, я знайомилася. Були якісь перешкоди, щоб підготуватися до справи? Ваша честь, я справа в тому, що оскільки з того часу, коли у нас ми засідали в минулому засіданні, пройшло досить великий період, а я отримала тільки матеріали, тому я вирішила, що надійно буде їх принести в судове засідання. А що, у вас є сумніви в тому, що погано працює Укрпошта? Докази про вчасного направлення. Ну, в мене є конверт, коли я давайте так, стосовно того, що я не направила всі документи. Суд зобов'язав нас направити адміністративний позов з додатками. У мене повністю перелік зазначений адміністративного позову з додатками. Рівно вам давали було адвокат? Так. Можемо порівняти, можемо взяти позов, почитати додатки, і все було додано до позовної заяви. Крім того, це було направлено 2-3, тобто місяця, так? 2 числа березня місяця. Сьогодні, скажіть, будь ласка, якщо суд зараз прийме пояснення третьої особи у справі, є якісь перешкоди, щоб здійснювати розгляд справи по суті надалі? Ну, тут правовідносини склалися між вами і відповідачем в цілому. Скажіть, будь ласка, які перешкоди є для того, щоб продовжити розгляд справи по суті у разі, якщо ті пояснення, які буде надавати третя особа і представник третіх осіб, долучити письмово до справи? Ваша честь, звісно, ми зможемо зараз надати певні пояснення стосовно пояснень, які надавала третя особа в письмовому вигляді щойно. Проте кодекс нам дає можливість надати їх письмово до суду, розумієте? І всі люди, які зараз присутні засідання, це все інвестори, які кожного разу до нас приходять, так, і вимагають від нас якихось дій. І якщо зараз я буду просити суд, наприклад, зважити на те, що я щойно отримала ці пояснення, і мені потрібен час надати на них певну відповідь. Це знову буде відкладення, ми зараз загружені суди. Тоді пропозиція суду полягатиме в тому, що у разі, ви заслухаєте пояснення, у разі, якщо виникне необхідність, ми на дуже короткий термін зробимо, виникне необхідність у вас підготувати додаткові пояснення та докази, ми на дуже короткий термін зробимо перерву в судовому засіданні. Влаштовує? Як ви скажете, ваше? Запитую вас. Ми не будемо повертатися до підготовчого судового засідання з тим, щоб вирішити питання про долучення цих пояснень. Ми вирішимо це питання зараз? Так. Третя особа, крім ізбут? Далі. На розгляд суд. Позиція представників державних органів не повинна бути на розсуд суду. Або так, або ні. Ви можете конкретно сказати? Ваша позиція? Так. Так. Це письмові пояснення. Стосовно доказів. Що за докази, звідки ви взяли такі докази, щоб ми вирішили питання, і що вони засвідчують в даному випадку? Що ви маєте на увазі? Які додані вами до ваших письмових пояснень? Що це за докази? Це докази, це план забудови. Це фотографія самої забудови для того, щоб... Яке значення вони мають для вирішення питання, яке стосується предмету спору щодо оскарження відмови про видачу сертифіката? Для того, щоб суд мав загальне уявлення про будівництво, де воно здійснювалося і чому... Суд має загальне уявлення. Якщо тільки для загального уявлення, то для чого їх долучати до матеріалів справи? Ваша честь, ну я... Погляньте, будь ласка, позивач, третя особа Київміськ, БУД і ДАБІ, стосовно ви маєте. Є сенс залучати ці документи до матеріалів справи, яке їхнє доказове навантаження у справі? Це ухвалить. Зачекайте, будь ласка. Ваша честь, от я переглядаю щойно так ці документи. Це схематичний план, який я намалював сам представник третьої особи. Він жодного відношення до якогось документу офіційного не має. Відповідь Чернецький, без номера, без дати. Внизу, номер і дата. Лист
без номера і без дати. Ось, ось ми тут там. Ні, там, де там штрих-код, є, в принципі, можна, але яке, яка, яке доказове значення цих документів? Смислово до того предмету позову жодного. Відомості про земельну ділянку третіх осіб, ну це чудово, але їх вже долучив суд і встановлювати той факт, я це, не вважаю. Позивача. Це позивача, це карбани витяги, а не третіх осіб. Романюк Оксана Васильівна, замовник. Ні, подивіться, карбани. Це земельні ділянки і карбани. Добре, скажіть мені, будь ласка, судом. Там, будь ласка, будь ласка. І містобудівні умови та обмеження. Так, зараз у нас досліджуються документи, які ми надали до позову, які повинні були замовник будівництва надати ДАБІ і отримати сертифікат. Розуміло. Оці документи, документи, які стосуються цього питання. Ні, немає. ДАБІ, оглянули. Ваша честь, ну, є документи, які стосуються оскарженого рішення. Немає документів. В такому тимі суд. З того, що суд оглянув додатку до вашого пояснення, суд не вбачає необхідності щодо залучення цих доказів, які, власне, не є доказами у справі і не стосуються оскаржуваного рішення чи прийняття відповідачем оскаржуваного рішення. Ви зазначили самі ці документи для того, щоб сформувати уявлення суду. Не треба формувати уявлення суду, суду потрібно надавати докази для вирішення справи. Наразі суд дійшов висновку про необхідність, будь ласка, відкрипіться, вас попрошу, ці документи, повернути ті документи, які ви надаєте до суду. Крім того, ви повинні знати, що докази, які надаються суду, мають бути належним чином засвідчені. Якщо ви не можете надати засвідчення відповідно до законодавства, то принаймні кодекс каже, що власним підписом ви повинні засвідчити ці докази. Вони жодним чином з вашого боку не засвідчені і, як зазначив суд, не стосуються предмету спору. Тому письмове пояснення ваше долучається до справи. Документи, будь ласка, ці суд повертає вам, не вбачаючи підстав для їх залучення. Зрозуміло? Зрозуміло, ваша честь, я просто не знаю статті кодексу, до якого залучаються письмові пояснення без додатків, на які посилаюся. Залучається до матеріалів справи докази, які мають значення для справи. При цьому докази мають бути засвідчені належним чином. Докази справи не стосуються, докази не оформлені належним чином. Тому суд повертає вам ті документи, які не стосуються і не оформлені належним чином відповідно до законодавства. Значить, стосовно акту не заперечували сторони, залучили цей акт. Оцінку надамо надалі цьому документу. Зрозуміло? Зрозуміло, ваша честь, але я просто не розумію вимоги закону щодо того, що кожному доказу я, суд надає оцінку в нарадчій кімнаті. Так, ваша честь, я почула суд. Я зробила те, що, заслухавши сторін, я подивилася, що докази не стосуються справи, а якби вони стосувалися справи, вони би були залучені до матеріалів справи, і їм би тоді надавав би оцінку суд. Зрозуміло. А наразі документам, які не стосуються справи, для чого їх оцінювати суд? Зрозуміло, ваша честь. Зрозуміло. Так. Ваша честь, мене, я подавала через канцелярію клопотання про зупинення провадження у справі до розгляду справи в Київському апеляційному адміністративному суді щодо скасування дозволу на будівництво. Дійсно, через канцелярію до справи, до суду надійшло клопотання третьої особи пані Чернецької та від осіб, по суті, яких вона представляє, стосовно того, що зупинити провадження у справі до вирішення, по суті, іншої справи 826/5970/16. Поясніть, будь ласка, яке значення має ця справа для вирішення нашої справи? Ваша честь, справа в тому, що у справі номер 826/5970/16 розглядається питання щодо правомірності видачі дозволу ДАБІ України на будівництво даного будинку. Тому це первісний документ, який надавав право замовнику будівництва розпочинати будівництво. Наразі дане питання
за клопотанням представника тоді Київміськбуду Єфімової перебуває на стадії виконання судової будівельно-технічної експертизи, оскільки експерт виїхав на будівництво 22 січня 2018 року. Але сама експертиза була призначена 29 березня 2017 року. Тобто, фактично, рік, ось я думаю, що ось вона має вийти, ця експертиза. Тому, ваша честь, дозвіл на будівництво є первісним документом, без якого, я вважаю, і яким на питання, яке було поставлене, я копію ухвали додала, питання, яке було поставлено, це дотримання державних будівельних норм при будівництві щодо відстані від будинку багатоквартирного до приватного будинку. На нашу думку, ці державні будівельні норми були порушені, і ми цим саме обґрунтовували те, що дозвіл був виданий незаконно. Крім того, ваша честь, чому долучались містобудівні умови і обмеження? Чому саме? Тому що в містобудівних умовах і обмеженнях в першому пункті зазначається, що гранично допустима поверховість житлового будинку має відповідати пункту 3.19 ДБН 360. Добре, це питання, яке стосується розгляду та вирішення судом. Ні, ваша честь, я це просто хочу зазначити, що дозвіл сам видавався з порушенням і вихідних даних на проєктування, що є містобудівні умови і обмеження, оскільки в містобудівних умовах і обмеженнях зазначено, що поверховість має бути 4 поверхи. 4, не 26. Тому, ваша честь, я і додавала ці містобудівні умови для того, щоб обґрунтувати свої письмові пояснення третьої особи. Тому, ваша честь, я вважаю, що для з'ясування обставин у справі була призначена за клопотанням Київміськбуду державна будівельно-технічна експертиза, яка зараз виконується. І без цього, я вважаю, неможливо наразі розглядати справу про те, чи відповідає будинок всім нормам ДБН на сьогодні. Зрозуміло. Добре. Якщо суд вважає, що це нелогічно, то це на розсуд суду, безумовно. Добре, скажіть, будь ласка, представник позивача, яка ваша позиція? І поясніть суду стосовно можливості отримання сертифікату готовності об'єкта до експлуатації у разі, якщо, наприклад, судом буде визнано незаконним чи протиправним видачу дозволу на виконання будівельних робіт. Ну, і тоді вже в цьому контексті обґрунтованість клопотання. Так, я розумію. По-перше, хочу зазначити, що це питання вже ставилося суду на попередньому засіданні. Ми вже розглядали, чи є дійсно, як нам щойно сказав представник третіх осіб, чи є дійсно інші дві справи адміністративні, проте не тільки дві. Представник широкого профілю, він у нас ще... Давайте не будемо коментувати їх профіль цього представника, виключно тільки в рамках цих клопотань. Так, так. Значить, станом на сьогодні є рішення Київського апеляційного адміністративного суду, тобто рішення першої інстанції набрало законної сили, щодо містобудівних умов і обмежень. Вони станом на сьогодні визнані такими, що видані законно, діють, ніким не скасовані. Це яке рішення? Це рішення, на жаль, я вам зараз... Я скажу вам номер. Номер, будь ласка, кажіть. 826-14-568-15. 14-568-15. Дана справа перебуває в Верховному суді. Якщо дозволите, я продовжу. Значить, саме на сьогодні, оскільки апеляційний суд підтримав позицію суду першої інстанції, дані містобудівні умови чинні, в силі і ніким не скасовані. Стосовно дозволу на будівництво. Рішенням окружного адміністративного суду в справі, яку щойно нам цитував також представник третьої особи, там 8269... Це, власне, ця справа, про яку клопотання. Так, так, 5970. Щодо саме чинності дозволу. Предметом даної справи є саме дії ДАБІ, чи вони були законні стосовно видачі нам дозволу на будівництво. Значить, станом на сьогодні рішенням окружного адміністративного суду визнано дії ДАБІ абсолютно законними і чинними. Дійсно триває експертиза. Проте, ваша честь, в своєму позові я обґрунтовую саме правомірність, точніше, правомірність наших вимог до ДАБІ щодо видачі сертифікату та неправомірність вимоги у відмові. Тому що постановою, взагалі, чинним законодавством чітко передбачено перелік документів, які мають надати ми, як замовник будівництва до ДАБІ, щоб отримати сертифікат. І всі ці документи ми надали.
станом на сьогодні жодних перешкод для того, щоб видати нам сертифікат, немає. Якщо, наприклад, ми дивимося ситуацію, що якщо вдруг вони виникнуть раптово, завжди буде момент для того, щоб ДАБІ виконала свою регуляторну контрольну функцію, звернулася до суду і скасувала, наприклад, видачу сертифікату. Якщо на те буде відповідні підстави. Тобто, за умови, якщо навіть у разі і суд апеляційної станції у цій справі, про яку зазначає представник третьої особи, і визнає дії щодо видачі дозволу незаконними, тоді є можливість скасувати сертифікат. Це не є пов'язаним моментом, який потягне за собою автоматичне скасування сертифікату. Такого не буде, тому що сертифікат готовності затверджує, засвідчує саме готовність об'єкта до експлуатації на основі акта готовності, який підписаний є дійсно всіма відповідно встановленим законним чином, наданий до ДАБІ, як того вимагає постанова Кабінету міністрів 461. 13 квітня 12 року. Скажіть, будь ласка, а якщо у разі буде все-таки, я кажу, не анонсуємо, припускаємо, визнано цей дозвіл нечинним, то воно не тягне за собою нечинності, недійсності усього будівництва? Автоматично дозвіл дає нам право на виконання... Виключіть, будь ласка, телефон, хто забув це зробити. Дозвіл на як звучить правильно цей документ? Дозвіл на виконання будівельних робіт. Станом на сьогодні будівельні роботи на об'єкті не проводяться. Чинність даного дозволу, вона визначається чітко законом, визначена в часі, тобто до завершення будівництва. Станом на сьогодні будівництво вже завершено, там немає жодних абсолютно, це очевидно, тобто я не думаю, що зараз хтось буде заперечувати, тут куча свідків про те, що там немає жодної будівельної техніки, це вже все повністю завершено. Зараз виключно стадія отримання належного документу, який має видати нам. І таким чином ви заперечуєте щодо цього? Абсолютно заперечуємо. Добре, представник ДАБІ, скажіть, будь ласка, поясніть суду наслідки, у разі, все-таки ми повертаємось до цієї ж справи, щодо в якій зараз проводиться експертиза, щодо того, якщо буде визнано протиправними дії щодо видачі дозволу на виконання будівельних робіт, то які можуть бути праві наслідки, наприклад, щоб суд зрозумів взаємозв'язок? На підставі ухвали суду то буде внесено зміни в реєстр, який веде Державна архітектурно-будівельна інспекція щодо скасування дозволу. Ну, це не є автоматичною підставою для скасування сертифікату. Це, в принципі, пов'язані документи, але дозвіл на виконання будівельних робіт видається за одним переліком документів відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності та порядку виконання будівельних робіт номер 466. А сертифікат видається за зовсім іншим переліком документів, тобто, в принципі, воно не пов'язано. Тобто автоматично це не призведе до скасування сертифікату. Зрозуміло. Добре, що Київ, прошу сідати. А в такому випадку, що з приводу заявленого клопотання? З приводу заявленого клопотання, ваше чесно, у нас просто велика перенавантаженість справ, тобто це, в принципі, затягується справа, нам ми зацікавлені, щоб... Уявляєте, у нас велика перенавантаженість справа? Ні, ви мене запитали, я вам скажу. Я з приводу клопотання. З приводу клопотання. Є підстави для його задоволення, чи ваша позиція полягає в тому, що його задоволенні треба відмовити? Це я хотіла з'ясувати, будь ласка. Ну, позиція, я думаю, треба відмовити, оскільки це, в принципі, не пов'язано. Зрозуміло. Тому що у нас, можна я завершу? Тобто перенавантаженість, тобто у нас дуже мало людей зараз така ситуація склалась, працює, тобто приходити на кожне засідання, це дуже... Мова йде не про засідання, я розумію, я вам просто... прав та інтересів осіб, які звернулися до суду. Ось, а не перенавантаження. Ну, принципі, ми слухаємо справу зараз після закінчення робочого часу суду. Так, у нас справа йде про скасування сертифікату. Не скасування, а скасування рішення про відмову видачі скасування рішення про відмову, який був виданий на підставі довідки, на підставі того, що не була надана замовником виконавча документація. Зрозуміло. Тобто ми вважаємо, це не пов'язано. Зрозуміло. Дякую, сідайте. Третя особа, я скажу, я повністю підтримую представника Турбана. Я хочу сказати, що дозвіл у нас діє до завершення будівництва. Завершення будівництва є сертифікат. Навіть якщо буде скасовано судом, так відбудеться дозвіл, то у нас є сертифікат, тобто цей документ... Ще у вас немає сертифіката, наскільки я розумію, так? Ну, цей документ передує трохи, але вони не пов'язані. До дозволу видаються одні документи, один пакет документів, до сертифікату інший.
У нас на сьогоднішній день дійсно відбувається зловживання своїми процесуальними правами. А саме, я хочу сказати, що адвокат на перше підготовче судове засідання звернувся, вважає це поважною причиною, але з'явився на судове засідання без належних документів на то, подає пояснення. Ми направляли, і то Фербана направляла позов експрес-почту. Зловживання чи використання особами тих чи інших процесуальних прав, обговорюємо щодо затягування справи. Це єдине, що я хочу сказати, що це клопотання теж є одним із механізмів затягування розгляду справи. Тому я прошу відмовити повністю задоволення цього клопотання. Розуміло. Суд на місці ухвалив відмовити задоволення зазначеного клопотання, дійшовши висновку про відсутність підстав для зупинення провадження у справі. Роз'яснює суд, що така ухвала суду винесена без виходу до нарадчої кімнати, окремо оскарженню не підлягає. Заперечення щодо такої ухвали суду можуть бути висловлені особою, яка не погоджується з такими діями, з такою ухвалою суду, у апеляційній скарзі на рішення суду у разі, якщо ця особа буде подавати таку апеляційну скаргу. Зрозуміло. Добре, ще є заяви клопотання? Немає. Дозвольте. Ви не учасник судового процесу. Що ви хотіли зазначити? Журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні». У мене клопотання наступного характеру. Про проведення онлайн-трансляції на сайт судової влади. Оскільки справа має суспільний інтерес, і ви бачите, зала переповнена, і всі ми пам'ятаємо випадки з будівництвом, підробками документів, еліта-центр, будинки Войцеховського. Тому прошу задовольнити моє клопотання, забезпечити онлайн-трансляцію на сайт судової влади України. Це, я так розумію, необхідно узгодити з нашими фахівцями комп'ютерної, технічної сторони цю можливість. Так, ну, суд вас почув, і в такому випадку, якщо у разі ми будемо оголошувати перерву, то на наступне судове засідання, до того часу ми вирішимо і вже тоді повідомимо вас. Можливо, ви залишите тоді письмову заяву, яку подасте через канцелярію, щоб ми могли опрацювати і все-таки належним чином? Я можу в електронному виді надати на електронну адресу суду з роз'ясненнями судової тоді, адміністрації. Будь ласка, пропоную вам надати таку заяву, а я тоді узгоджу з відповідними нашими фахівцями це питання. Наразі зараз не маю можливості вам добре, надати відповідь про можливості з цього приводу. Зрозуміло. У всякому випадку нема заперечень учасників процесу щодо... Є таке рішення. Це, по-перше, не сторона процесу у нас на сьогоднішній день. Може заявляти клопотання тільки сторона, це робиться завчасно пресою, подається або лист. Ну вони ж не зараз просять, вони завчасно. Ось, тому що зараз ми, на жаль, це питання вирішити не можемо. Але це повинна заявляти сторона процесу. Це не сторона, це людина, вільний слухач, мабуть. Ну, я його так... Ну, дивіться, засідання у нас є відкритими, представники преси у нас можуть брати участь у судовому засіданні. Значить, з урахуванням заявленого клопотання суд зараз його не вирішує, тому що суд не знає про ці технічні можливості суду. Запропоновано було звернутися до суду з письмовою заявою, і у разі, якщо відбудеться у нас наступне судове засідання, то тоді ми і завершимо вирішення цього клопотання. Таким чином. Добре. Інші заяви клопотання, що стосуються розгляду справи по суті, позивач? Немає. Відповідач? Сенатор. Кримість буд? У вас більше немає, суд не розумів. Тоді суд переходить до доповіді з місту позовних вимог. Позивач звернувся до суду з позовом до відповідача, в якому з урахуванням уточненої заяви чи заяви про зміну, ну це уточнення по суті стилістичне, так, позивач, просить визнати нечинною відмову Державної архітектурно-будівельної інспекції України від 29 вересня 2017 року, номер 4, римськими, 173, 172, 72, 1572 у видачі сертифіката про готовність об'єкта до експлуатації та зобов'язати Державну архітектурно-будівельну інспекцію України вчинити дії, видати сертифікат про готовність об'єкта до експлуатації. Позов підтримуєте? Повному обсязі, що підтримуємо. Зрозуміла відповідач? Заперечуємо, звичайно. Третя особа керівника. Підтримуємо в повному обсязі. І третя особа, так,
і решта третя осіб? Ваша честь, я заперечую. Зрозуміло. Добре, будь ласка, представник позивача, надавайте ваші пояснення. Ми звернулися до суду з позовом, тому що вважаємо, що дії Державної архітектурно-будівельної інспекції про відмову видачі нам сертифікату готовності об'єкту будівництва, що знаходиться в місті Києві, вулиця Горлівська, 215 АБВ, є нечинними. У зв'язку із наступним. Холдингова компанія разом із товариством «Фарбан» спільно здійснювали будівництво даного будинку та даної адреси. На підставі договору, копія якого також є в матеріалах справи, і на підставі всіх повністю, в повній мірі, визначених чинним законодавством дозвільних документів. Зокрема, це містобудівні умови, про які вже йшла мова сьогодні в засіданні, дозвіл на будівництво, це затверджена проєктна документація, експертний висновок, повний комплект документів. Будівництво велося під контролем ДАБІ. До речі, акт, який надавала нам третя особа щодо перевірки і дотримання вимог законодавства, він не єдиний. Є ще акт 17-го року, просто оскільки він, на нашу думку, зараз не стосується саме отримання сертифікату, тому ми не долучали його як відповідний документ до матеріалів справи. Наскільки чинним законодавством передбачено, зокрема, і статтею 10 Закону України про архітектурну діяльність передбачено, що для забезпечення забудови території встановлюються певні вимоги чинного законодавства, які повинні дотримуватися будівельна організація. Ми, як власник земельної ділянки, відповідно, як замовник будівництва, також повинні дотримуватися даних норм вимог чинного законодавства і будувати будинок в правовому полі. Все це здійснювалося приватним акціонерним товариством холдингова компанія «Київміськбуд», безпосередньо будівництва, абсолютно у вимогах чинного законодавства. Зокрема, постанова Кабінету міністрів 13 квітня 2011 року номер 461, яка має таку назву, що питання прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, визначено порядок прийняття саме цих будівництвом об'єктів в експлуатацію. І визначено, що дане прийняття здійснюється на підставі акта готовності об'єкту до експлуатації, а також який засвідчує саме відповідність даного об'єкту. Його підписує встановлене законом коло осіб, там і підрядної організації, генпідрядник, замовник будівництва, керівник технічного нагляду. Тобто всі ці підписи мають бути зібрані, це все здійснюється на об'єкті, під час відповідні вчиняються дії, направлені на встановлення відповідності даного об'єкту, проєктній документації і відповідним нормам чинного законодавства, тобто нормам державним будівельним нормам. І крім того, на підтвердження повноти даних документів до заяви, яку ми направили до ДАБІ, ми також відповідно зазначили всі документи згідно даного порядку, які повинні були надати. Тобто, відповідно до пункту 24 порядку, для отримання сертифіката замовник подає особисто з описом вкладення до відповідного органу контролю заяву про прийняття в об'єкта в експлуатацію видачу сертифіката за формою, встановленою даним порядком, до якої додається акт готовності об'єкта в експлуатацію, також відповідної форми. Підстави для відмови, згідно пункту 27, є тільки неподання документів, необхідних для прийняття рішення про видачу сертифіката. Проте позивачем було надано до відповідача повний перелік цих документів, і саме подання жодних інших документів чинним законодавством не передбачено. Я відразу до вас запитання. Ось бачу заява, так? Так, так. Отримана Держархбудінспекція 22.09.17. Ви кажете, що подали повний перелік документів, необхідних для вирішення вашого питання. А де є цей перелік документів? Покажіть, будь ласка, собі. Ви додавали до цієї заяви перелік документів? Заяви, там додатки, там відповідати. А де? Ось заява, покажіть, будь ласка. Суду, ви можете підійти сюди? Ні, ви підійдіть сюди. Ось заява, правильно? Так, так, так. Де так, перелік документів, які надавались вами до цієї заяви? Заява, відповідно до... Так, за установленою формою, так? Так, так. Ну, бачу, наручно, так, ви її заносили? Так, ми заносили наручно і додавали до неї акт готовності об'єкту. Де перелік документів до заяви, щоб встановити, які документи були додані вами до заяви? Ви кажете, згідно з переліком. Зараз, я можу сказати, ваша честь, я ще один просто бачу. У нас були пояснення, які надавали ДАБІ, але також вона додала ще одну цю заяву, копію. І там точно був цей перелік. Я додала. Принаймні, ви як позивач стверджуєте, що ви надавали заяву, ви повинні надати суду докази того, що ви стверджуєте, що був перелік.
Там лучше копія. Дабі додавала копію заяви до свого пояснення, до свого копію додатку документів, які додавались до заяви. Зараз я подивлюсь просто. Це відзив на позовну заяву? Так, зараз хвилиночку. Це мій відзив. Це ви з відзиву взяли, так? Це мій екземпляр. Так, заява. От я до заяви знову ж таки не бачу додатка. Де цей додаток? Довідка. Значить, у ви до відзиву дати додавали? Так, значить, ми додавали копію заяви. Так. Але я такого переліку тут теж не бачу. А де перелік? Ну, додаток. Акт готовності об'єкта до експлуатації так, на п'яти на п'яти аркушах. На п'яти аркушах, це ще акт готовності. Так, так. І оце 1, 2, 3, 4, 5. Відповідно до закону вони повинні надати акт готовності. Тобто це лише акт готовності об'єкта до експлуатації. Згідно саме 24 пункту порядку ми повинні надати заяву і акт готовності. Тому що всі інші документи, такі як дозвіл на будівництво, яке видає саме дати, вони зареєстровані в офіційному відкритому порядку. Так, порядок прийняття в експлуатацію закінчений. Посилаєтесь на який 24 пункт? 24 пункт. 24 пункт. Для отримання сертифікату замовник подає особисто або через електронну систему заяву за наведеною формою. Так. Заява за усталеною формою, так? Так. Далі, до якої додається акт готовності об'єкта до експлуатації за формою згідно з додатком 9 до цього порядку. Так. Все. Абсолютно. Добре. Далі продовжуйте. І таким чином, крім того, даним саме порядком, пунктом 27 визначено чітко перелік того підстав, на яких може бути відмовлено. Зокрема, підставою є неподання замовнику всіх документів. Я щойно досидив суд, безпосередньо керуючись порядком, документи, які мають бути додані до заяви встановленої форми, є виключно акт готовності, який ми надали. Копія його є і ну, відповідач не заперечує до того, що він дійсно було його надано. Таким чином, жодних додаткових документів, які ми повинні були надати, щоб отримати позитивне рішення про видачу сертифіката від Державної архітектурно-будівельної інспекції, законом чинним законодавством порядком не передбачено. Враховуючи зазначене, також керуючись тим, що станом на сьогодні всі документи, що стосуються даного будівництва, ніким і нічим не скасовані. Немає жодного рішення судів, які перешкоджали чи якимось іншим чином впливали на видачу ДАБІ даного сертифікату, немає. Вимоги ми всі згідно чинного законодавства виконали, а тому ми просимо визнати цю відмову нечинною. І зобов'язати ДАБІ видати нам сертифікат готовності. Ну, мабуть, протиправне, ви хотіли сказати, не чинне. Протиправне. Так, зрозуміло. Це все, що ви хотіли розказати суду. Запитання є? Немає. Тоді давайте, будь ласка, ви тепер по полочкам розкладайте, чому ж ви так і відмовили? Ваша честь, дійсно, позивач отримав, ну, по крайній мірі, на час проведення нашого судового засідання, тобто рішень про анулювання дозволу немає, тобто отримав законний дозвіл. Звернувся з відповідним пакетом документів, тобто з відповідної заяви про отримання сертифікату з актом готовності до органу держбудконтролю, до ДАБІ. Але механізм самого прийняття в експлуатацію закінчених об'єктів будівництва регулюється законом України про регулювання містобудівної діяльності, як вже зазначалося, порядком 461 про прийняття в експлуатацію. Тобто цей порядок і закон визначають сам порядок прийняття і порядок видачі сертифікату. Тобто в пункті 10. В пункті 25 даного порядку зазначається, що орган Державного архітектурно-будівельного контролю приймає подану замовником заяву акт готовності об'єкта до експлуатації та вчиняє дії у межах чинного законодавства щодо з'ясування питання достовірності відомостей, поданих у документах, відповідності об'єкта проєктній документації, вимогах будівельних норм, стандартів і правил. Відповідно до цього ж пункту 25-го
посадові особи ДАБІ мають право оглядати об'єкт із здійсненням фото-відеофіксації, відбирати зразки продукції, призначати експертизу та одержувати проєктну та виконавчу документацію. Відповідно, після дослідження поданих замовником документів, тобто посадовими особами ДАБІ був здійснений огляд об'єкту будівництва, і в процесі цього огляду їм не була надана виконавча документація. Тобто на підставі цього складена довідка, і на підставі цього, в принципі, було винесено рішення щодо відмови у видачі сертифікату. Хотів зазначити, що всі рішення були відповідно до законів України, в межах та у спосіб, передбачені законом та Конституцією України. Тобто ви вважаєте, що діяли на підставі пункту 27-го з огляду на відмову видачі сертифіката, з огляду на неподання документів, необхідних для прийняття рішення про видачі сертифіката? Так, звичайно. Я не сказав, що також є. Ну, це позвать сказала, що є перелік, на підставі якого може бути відмова у видачі сертифікату. І от неподання документів, необхідних для прийняття рішення про видачу сертифікату, в принципі, і послужило підставою для відмови у видачі даного сертифікату, тобто не отримання від замовника виконавчої документації. Зрозуміло. Запитання до позивача. Скажіть, будь ласка, позивач, а ви заперечуєте право відповідача витребувати у вас, відповідно до пункту 27 вищезгаданого порядку, виконавчу документацію? Дуже чесно, а він витребував у нас документацію? Ось зараз я з'ясовую, чи ви визнаєте таке право відповідача, а тепер ми з'ясовуємо у відповідача, а чи витребувалась така документація у позивача, і яким чином вона, якщо витребовується, то як це оформляється? Ну, посадові особі ДАБІ, я не маю, на жаль, зараз інформації, як це витребовувалось. Тобто, я ж не проводив. Ну, а спостали на практика. Це усно, письмово. Я не хочу вводити суд в оману, як це було дійсно. Тобто, законом, порядком передбачено, складається довідка. Довідку посадова особа, яка проводила перевірку, вона склала. Тобто, зазначила всі так, обставини. Довідку ви ж нам надали? Звичайно. Що в довідці зазначено? Ну, там... Ось є довідка. Ви з приводу довідки? Так. Давайте. Ось дивіться, щойно нам пояснює співвідач, зазвичай, що він має таку змогу, згідно закону, досліджувати там правомірність, так ви сказали, там законність. Ну, це не мова називається, це повноваження. Він так, має. Так. Він має такі повноваження щодо саме перевірки законності чи дані акти, які надані для отримання сертифікату. І ось у довідці, в самому низу, останній абзац, значно, що відомості у заяві про прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта і видачу сертифікату і акта готовності достовірні. Дефісне достовірні необхідно підкреслити. Достовірні підкреслено. Жодного клопотання про видачу в письмовій формі, належним чином направленого нам або наданого за підписом керівника про прийняття, як це належним чином встановлено, коли переписку ведуть державні органи. Таким чином до нас не надходило. Питань про просто ми отримали відмову видачі сертифікату. Тобто, у разі, якщо суд правильно розуміє, це позивач, відповідач до вас обох запитання. У разі, якщо відповідач відповідно до пункту 25 здійснював, реалізовував свої повноваження якраз щодо перевірки тих документів і їх витребування, які передбачені в пункті 25-му. І за результатами реалізації цих повноважень склав оту довідку, яка щойно ось оглядається судом, і про яку ми щойно говорили, то питання встановлення чи наявності чи відсутності відповідних документів були б відображені у цій довідці. Позивач. Я вважаю, що в даному випадку саме відповідач не мав права на витребування цих документів. Тому що навіть у довідці зазначено наступне. Що... Ні, ви щойно зазначили про те, так, що не заперечуєте щодо наявності законодавчо визначених повноважень у відповідача для здійснювати перевірку по 25-му пункту. Так, але для прийняття рішення, як тут зазначено в самій довідці, тобто для прийняття неподання документів, необхідних для прийняття рішення. Порядок прийняття рішення визначено порядком, який ми щойно досліджували, пунктом 24. Для прийняття рішення необхідно надати документи, саме акт готовності, заяву і акт готовності. Інших документів не передбачено.
досліджувати ті факти, виїжджати на об'єкт. Це все є контрольна, там, регуляторна функція ДАБІ. Вони мають це право робити згідно в межах чинного законодавства. Але для того, щоб видати сертифікат, їм потрібен виключно наша заява і акт. Ні, чекайте, але пункт 25 каже, орган приймає, Державного архітектурного будівельного контролю, приймає оту заяву, про яку йдеться в пункті 24, заяву, акт готовності і вчиняє дії, от перевіряючи цю заяву, щодо з'ясування низки питань, за результатами яких складається довідка. Добре, скажіть, будь ласка, відповідач до вас запитання. Якщо зазначили в довідці про те, що позивачем не надано документів, необхідних для прийняття рішення про видачу сертифіката, ага, ви тут зазначили, ось виконавча документація. Так. Добре, скажіть ще раз, яким чином тоді витребувалися ці документи, от ви зараз зазначили, що, на жаль, не маєте надати можливості, але як правило, яким чином витребуються ці документи? Ну, це усно чи письмово? Ну, це законом прямо не встановлено як. Угу. Тобто встановлено, що під час огляду мають витребувати такі документи. Тобто ви стверджуєте, що ви витребували? Ну, відповідно до інформації, та, що в мене є зараз, то вони витребовувались. Можливо, під час огляду. Тобто ви володієте інформацією, що витребувалось, але в деталях ви не можете. Я не знаю, що це. Розуміло, запитання до вас. Так, витребувалась така виконавча документація? Ні, а вона взагалі у вас наявна? Абсолютно вірно. У нас підрядник, ну не у нас, ваша честь, я товариство Фербана, власне земельний підрядник. Ви представник позивача. Я до вас звертаюся до представника позивача. Чи наявна взагалі виконавча документація у вас, та про яку стверджує, що ви її не подали, відповідач? Вона наявна в цілому. Абсолютно без неї не може здійснюватися будівництво. Тобто, ваша честь, хочу зазначити, що твердження про те, що щось витребовувалось, відповідач не довів належним чином. А от на вашу думку, яким чином вони мали витребувати від вас документи? Письмово. Виключно письмово, цінним листом з описом або за підписом керівника, начальника будівництва, технічного нагляду. Хтось мав би засвідчити цю вимогу. А просто відмовити, не письмово, не зазначивши нам до цього, не давши нам можливість, наприклад, надати цю виконавчу документацію. Ні, просто дати на нашу заяву, надало на відмову. За всю з ненаданням. Розуміло. 2 хвилини перерви в судовому засіданні. Ви залишаєтеся всі в залі. Суд зараз повернеться за декілька хвилин. Давайте на секунду розвитку. Всіх міністров потім розсилували. Ви смотрите, я дуже вдома. Контрольно-ревізійні заходи, що була виконана, нічого письмово не повідомляється. Ви можете повнувати, тому що вони могли там витребовувати і все. Конкретно як це не прописано. Давай, може, ще одне окошко відкриємо? Или может быть двери немножко приоткрыть, чтобы воздух зашел? А у меня в том числе. А может перейти к нам? Нет, гвардия будет с нами. Я пугаю, что если там кто-то есть, Денис, мы можем вам одолжить что-то теплое. Идите. Спасибо тебе, друг. Спасибо. Ну, если ты сказал, это полшество у вас. Да, я вам скажу.
Он я же тебе сказал, пошел со стола, мы тебе ничего не будем. Там у нас просто, ну, закрывается все, выйти нельзя. Только я могу. Залишите телефон, приезжайте на всі процеси. Ну, я не знаю, ти сейчас нічого не возьмеш, просто не знаю. Ви хороший. Ви ще тільки через слідувати. Вам понравилось. Ви ще тільки через слідувати. Я не знаю, не завжди є слідувати. Что-то даже должно делать, когда должен признание. Как? И вы считаете, что это не будет основанием для скачивания сертификата? Если строительство, ну, если строительство осуществимо не согласно ДБР. Не, ну так это надо еще вызвать. Ну так. Ну, говорить про то, что будет, это будет, но я не могу сказать. Как бы. Прогнозирование занимается. Понимаю, что у меня сегодня было. У меня сейчас, наверное, никто там пошел. А он сегодня подает указание. И второй вопрос. Если бы Фарбан предоставил выконавчую документацию сдали, выдали бы сертификат? Правильно? Ну, ну так вопрос на засыпку. Чего ну, я чего не знаю, не предоставляет. Ничего ж не предоставляет. Сьогодні три місяці і там півгода не предоставляет виконавчу документацію. От интересно. Так есть она вообще ринку? Как проекта у ДАБІ не было, когда мы оскаржували дозвіл. У нас нет проекта. А потом, оказывается, НАБУ приехала и проект есть. Такая вот эта картина. Фальсификация документов на ходу. Вы на камеру выйдете? Могу вам сказать. Просто, просто обидно, что вас используют в темную. Кто нас? Кто? Думаю, что всем ясно, кто. Если удобно жить в доме, который не соответствует ДБМ, то, конечно, это удобно. Мы еще не пробовали просто там жить. Раз. Не можем. Ну да, только здоровья к нему нет. Я же говорю, ну что страшного, мы будем находить какие-то пути. Нам еще на монтаж дорогу. Да вы ошибаетесь, потому что кто сырье там какое прекрасное? Это не мой, не мое кто сырье, вы ошибаетесь. Вы на Горловске нет выхода почему-то. Что-что? На Горловске почему-то выхода нет. Так а при чем тут я к Горловске вообще? Возле вас этот бомжарассадник стоит, и вы это... Ну, как бы вы смотрите?
Я с балкона смотрю на ваш участок. Ну, где? Где мой участок? Напротив дома, напротив Хрешевского 82. Ну, вы ошибаетесь. Нет? Напротив Хрешевского 82, 242, 210. Я там не живу. Вообще? Я не знаю. Миша еще на монтаж не мой. Хотелось. И мусоросборник не мой. Хотелось. Мне тоже его не хотелось. Я достатньо нападати на одну людину, вас тут багато, дуже таких, знаєте, нагрічих людей. Я захищаю лично своє право, що побудовано з порушеннями, які тільки можливі. Тому, будь ласка, давайте паритету, так. Абсолютно так. Тобто ви нападаєте на одну людину, що ви там знаєте, буде НАБУ, буде НАБУ і НАБУ. У нас перерва, давайте помогу. Не перерва. Ну, бачиш, вони нападають на одну. Я їх вперше бачу. Ви ж не веселі. Ти віддам, обов'язково. Ні, вам передам. Лучше вам захисницю і сказати, що ви тут цілувати хотіли, коли буде винесено рішення, що це постройка незаконна. Ваші... Я був вже займаюся. Просто дівчинка симпатична. Можете не цілувати, шукати. Много чим займаюся. Давайте помовчимо. Давайте помовчимо лучше. І будемо толерантно з одного друга. Раз, два, три, почали. Просто звертайтесь, суд, вы уже обратились, пожалуйста. Суд вынесет решение, а там время покажет. Давайте в Вишневого селя посмотрим, или там правильно все построено. Там тоже люди живут. Там, по-моему, еще меньше по ДБНам. Это выборочно. Да, выборочные одни. Двойное дно просто, двойные стандарты. У кого двойные стандарты? Ну, Вишневого селя. Ну и что? И что Вишневого селя? И что Вишневого селя? Вишневого селя это... Уже пройденный этап. Это же не возле дома. Конечно, это не возле дома. Вишневого селя, а как Семенская не живет спокойно. Что-то Киев не будет за эвикоцентр достраивать в этом доме. Вот так же тоже кричали, вот как и вы кричали тоже, так же и говорили, давайте вылить. Нет, так я с вами не буду спорить, вы же меня даже не слушаете, люди, которые не слушают. А я с вами не говорила, не дискутовала, я с вами не дискутовала. Я говорю вам, тихонечко, ребята, терпите. Давайте, я говорю, я 10 таких, сейчас новый кодекс. Давайте дома так же кричать. Ну так зачем вы заводите вот это людей? Ну так жарко. Я заводу. Это люди сами заводятся. Народ, тихо. А вы их ошукаете? Конечно, мы ошукаем. Все. Все, пар выпустили, давайте помолчим, молчание золото. Не, ну так начали же молчать вроде бы. Снова начинается. Такое сегодня молчание. Депутатами можно. Будущее. Кто из них? Прошу сідати того, хто встиг стати, решту можуть вже сидіти. Продовжуємо. Продовжується після перерви судове засідання у зазначеній адміністративній справі. І у суду виникла необхідність з огляду на те, що це питання є важливим, суд вважає, для вирішення справи, а саме питання з'ясування того, чи витребовувалось від позивача, відповідачем, виконавча документація під час складення оцієї довідки, проведення перевірки відповідно до пункту 25 згаданого провадження, згаданого порядку, допитати свідків, а саме осіб, які складали ту довідку, якщо вони брали таку перевірку, здійснювали таку перевірку, брали в ній участі, на предмет того, яким чином витребовувалися чи витребовувалася ця виконавча документація від позивача.
З урахуванням цього, відповідаю до вас запитання. Оті особи, які зазначені і підписували довідку щодо розгляду документів, поданих для прийняття експлуатації закінченого будівництва об'єкта та видачі сертифіката, головні інспектори будівельного нагляду Матвійчук, Жубінська, вони проводили якусь якраз цю перевірку по 25-му пункту? Ну, працюють вони в інспекції? Вони не проводили перевірку, вони проводили огляд. Ну, огляд, тобто відповідно до пункту 25. Так. Тобто, якщо виникає питання, якщо вони зазначили про те, що не подані були ці документи, виконавча документація, суд правильно розуміє, що вони і повинні були витребувати ці документи? Ну, звичайно. Вони працюють в інспекції? Ну, наскільки мені відомо, то так. Тоді, поки дякую, запитання до позивача. Згідно з вашими поясненнями, не витребовували вас ці виконавчі документи. Скажіть, будь ласка, якщо ви володієте інформацією, ці особи здійснювали отой огляд тих документів, є у вас така інформація, витребовували будь-які інші документи Матвійчук та Жубінська, які підписали довідку? Послухайте, жодних документів за підписом цих осіб до нас в будь-якому випадку. І усно, і письмово ці особи зверталися з пропозицією до позивача щодо надання, зокрема, виконавчої документації по об'єкту? Ні, не зверталися. Ні усно, ні письмово? Ні, ні письмово. Добре, тоді суд на місці ухвалив допит викликати судове засідання вказаних осіб і допитати їх у якості свідків на предмет того, чи витребувалось ними письмово чи усно документи, а саме виконавча документація від позивача. Зрозуміло учасникам судового процесу? Суд не ставив на обговорення це питання, він вирішив за власною ініціативою вирішити його. І з урахуванням викладеного ви можете забезпечити доставку судових повісток? Представник відповідача до вас звертається суд цим особам. Так, звичайно. Зможете. Добре, в такому випадку суд зараз буде оголошувати перерву судовому засіданні на досить короткий строк, щоб заспокоїти учасників справи і присутніх осіб в судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, сторони, можливо, є потреба ще від когось щось витребувати з урахуванням того, що виникла така ситуація. Суд обізнаний з приписами Кодексу адміністративного судочинства з приводу питань залучення доказової бази, але наразі, якщо таке от питання у нас щойно виникло, то все-таки ставить на обговорення те, що ви щойно почули. Є необхідність? Ваша честь, напевно, що немає. Але, можливо, якщо буде не те таке доручення суду, що представника і іншої сторони також, ну, наприклад, холдингової компанії «Київміськбуд», тобто там вже очевидно, що хтось, наприклад, представник технічного нагляду, який також безпосередньо спілкувався. Дивіться, ну ви зазначили про те, що за вашою інформацією ніхто ніяких документів, ні письмово, ні усно, зокрема виконавчі документації, не витребував. Абсолютно вірно. Тоді, не витребував. Тоді ви кажете, можливо, допитати ще когось з вашої сторони. Та наприклад, чого? Ні, ваша честь, у третю особу. Я стверджую і продовжую стверджувати, що у позивача жодних таких документів Державна архітектурно-будівельна інспекція не витребовує. Тоді у третій особи, що ми можемо з'ясувати, бо сама третя особа мовчить. Якщо зверталися з заявою ви, а не третя особа. Абсолютно вірно. Проте технічний нагляд, згідно договорів, ну, якщо є необхідність, я думаю, що... Так, а у нас же ж питання не стоїть стосовно того, що ми, чи відповідач у третій особи щось витребував. Це виключно для суду. Якщо суду потрібно це, я запропонувала таку можливість. Добре, наразі суд не бачає такої необхідності. Тоді все. Тоді, ви щось, можливо, бажаєте з цього приводу зазначити, пані Чернецька, так? Так, ваша честь. Ваша честь, справа в тому, що до цієї виконавчої документації ні «Київміськбуд», ні того «Карбану» не має жодного відношення. Там є такий генпідрядник «Укрбудінвест», який здійснював будівництво згідно дозволу, копія якого є в матеріалах справи. Тому у «Київміськбуду» виконавчої документації не може бути апріорі. Ваша честь, тому... Добре, це не коментуємо вже, все, зрозуміло. Ми говорили про те, що заявою звертався позивач. Тобто в аспекті щодо витребування виконавчої документи і свідків, поки вирішили таким чином. Значить, так, у нас сьогодні 21-е. У мене четвер зайнятий, п'ятниця зайнята, понеділок, хоча
зал зайнятий, але я думаю, ми знайдемо можливість вас послухати. В судовому засіданні оголошується перерва до 26 березня 10 години з метою Бачу, тут ніяких перешкод на понеділок викликати свідків. Значить, на 10 годину з метою виклику судового засідання свідків головного інспектора будівельного нагляду Матвійчука ОВ, на жаль, не знаю повного імені по батькові цієї особи, і Жубінської МВ, щодо яких підтвердив інформацію представник відповідача, що вони є працівниками органів Арбудінспекції станом на цей час. Так, правильно розумію, відповідач? І ви забезпечите вручення їм судових листів. Добре, тоді, значить, 10 година, 26 березня, і на цьому судовому засіданні оголошується перерва, судове засідання закрите. Дякую всім за увагу. Значить, ви тоді зачекайте, будь ласка, представник відповідача, секретар виготовить вам судові повістки для вручення. Документи представників сторін не забувайте. Так, це буде сказати. Мисливські за квадратними метрами. А що після закінчення судового засідання? Судове засідання давним-давно закінчено. Слідкуйте, будь ласка, за тим, що говорить головуюча. Не треба робити те, що ви робите після судового засідання. Я зрозуміла вас. Дякую за увагу. До побачення. Я, Олексій, я тебе фотографувала. Я розумію, що ви свого колегу чи товариша фотографували.